Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. На дворі літочко червоне і саме зараз відпочиваючі чекають на розваги. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи саме для вас, дорогенькі, для мешканців Миколаєва, для гостей півдня підготувало багато цікавих розважальних заходів, але це будуть культурного напрямку заходи. Це стосується тих, хто полюбляє вокальний жанр, а також театральний. Саме тому до нашої студії сьогодні ми запросили вельми досвідчених експертів. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити методиста вокально-хорового жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслуженого працівника культури України Галину Стрілецьку, а також методиста театрального жанру Тетяну Скупченко. Я вас вітаю, шановні гості, рада вас бачити. Дякую. І знаю, що для миколаївців багато цікавих заходів для того, щоб провести дозвілля з користю та насолодою. Але, Тетяно, пропоную розпочати з вами нашу сьогоднішню розмову, тому що так вже складається, що Миколаїв просто перетворюється на театральну столицю. Да, правда? Да, багато так, таких потужних заходів відбувається. І ось щойно пролунали тільки останні акорди південних масок. Так. А ми розпочинаємо з 23 червня, а 20-й ювілейний всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва від Єпаніса Добросвена. Я хочу сказати, що цей фестиваль він вже настільки традиційний, що деякі відпочиваючі, коли покупають путівку, вони підгадують так, щоб попасти на цей фестиваль. Тому що на нашому фестивалі різнопланові палітри, різнобарні вистави різного-різного напрямку. Ну, але в цьому році у нас вже трошечки, якби, зробили таку тематику «Сватання, кохання, весілля». В тому році були батьки і діти. Так, це щорічний фестиваль. Щорічний. А як, наскільки давно він вже відбувається? 20-й вже буде фестиваль. 20-й, ювілейний, щороку. І організатором виступає обласний центр народної творчості. Яку мету ви переслідуєте? Підняти все ж таки аматорський рух? Чи віддати данину традиціям? Тому що Миколаївщина – це земля корифеїв. Так, земля корифеїв, але перш за все, мабуть, підняти аматорську творчість і розповісти всій Україні, що є така Миколаївщина, на якій є дуже гарні колективи, і тим самим зробити такі творчі зв'язки зі своєю країною. А насамперед зараз це дуже важливо. Я вам скажу, що дуже багато колективів їдуть на свій ризик. Вони кажуть, дзвонять, часто кажуть, що, і кажуть, у вас там спокійно, ми кажемо, люди добрі, у нас завжди спокійно. У нас все спокійно, приїжджайте у нас, будь ласочка. Я хочу сказати, що от в цей час, мабуть, наш фестиваль, він ювілейний, але він такий значущий, тому що поєднує всю Україну. Якщо там колись там хтось там мав намір і роз'єднув, то ми поєднуємо всю Україну. До нас приїжджають різні регіони, різні. Западна Україна приїжджає, до нас приїжджає і Восточна, як то кажеться, Центральна і Україна. Я хочу сказати, що в цьому році заїжджають до нас 13 областей. Чернівецька, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Рівне, Запорозька, Рівненська, Казада, Івано-Франківська, Одеська. Зараз на скидку таки не скажу, що дуже багато колективів, які постійно заїжджають, але є колективи новенькі, які вперше до нас приїздять. Вони десь чули, їм десь казали, що вони часто кажуть, що ви знаєте, чим подобається ваш фестиваль, що вас дуже чесне журі. Так, ви знаєте, це так. Тут, до речі, до нього входить. До нього входять кожен раз різні люди. Ми плануємо, що кожен рік змінювалися. В цьому році у нас, як ми хочемо, щоб прийшов до нас Дарік Андрій Олегович, Нікітасенка Світлана, Кошова Олега. Так, це провідні актори. Так, актори, перш за все, які вже із українського театру, із російського театру, актори, які розуміються на цьому, актори, режисери, перш за все, ще. Дарік, він ще режисер. І вони всі вийшли, як то кажуть, з народу, я кажу, тому що у Даріка у нього своя студія театральна. Він цих діточок з 8 класу, тож... Він навчає, він знає, що таке навчати. Розумієте, акторська гра на сцені – це одне, коли ти професійний актор, а коли ти приходиш в свій вільний час і влажуєш душу в те, що от наболіло, це інше вже. І я думаю, що вважаю, що
такі невеличкі, як також скидочки такі на це ми робимо. Тому що Миколаївна, я знаю, що і ви безпосередньо, у вас є колектив, який ви ведете, і безпосередньо у «Південних масках» брали участь. Так. Розкажіть, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що приймав колектив мій маленький «Чердачок». Це на базі аграрного університету Народного театру «Маск» працює ще дитячий театр «Чердачок». Їм дали, дуже сподобалось діти, але, як сказала поважна журі, що було дуже великі такі розбіжності, тому що ми взяли казка. Написано, що 80-ті роки, як достати чорніла і п'ятна на совісті. Але вона настільки сьогодення показує. Актуальна стала. Актуальна, да. І мені кажуть, а звідки там взяли зелені чоловічки? Там є вчитель, яка там вічно так якось такого... Яка ідея цієї постановки була? Казка, що діти показують дорослим, будьте ласкаві, подивіться, яблуня від яблуньки далеко не падає. Ми всі плоди вашого наслідя. Тобто думайте о тому, дорогі діти, дорогі взрослі, що будуще за нами, що ви нам оставляєте? Да, вона в сказці. Ну, вона настільки така серйозна, що мені скажуть, що це якась політична казка. Кажу, люди добрі, це не я писала. Так. Яку сходинку п'єдесталу пошану посіли? Ну, мій номінація за творчий пошук. Так. Творчий пошук. А трошки гірше вийшло мене моє Народний театр «Маска» і «Браво», тому що вони показали «Водевіль», театр «Маска» показав, а театр «Браво» показав. Воно теж як «Водевіль» виходить, як дістати портрет «Мадемуазель Таржи» Івана Єлагіна. Сказав, що журі зробило зауваження, що немає соціального направлення. Бачите? Але я не хочу казати про це. Розумієте, в наш час, коли настільки багато всього такого дуже негативу, хочеться маленький позитив. Безумовно. Да. Тетяна Миколаївна, чому питаю? Тому що зазвичай ви організовуєте такого напрямку рухи, як методист обласного центру народної творчості. Тепер ви стали учасником. Які загальні враження? Тому що дійсно Миколаїв на 2 тижні перетворився на такий бурхливий центр театрального життя, тому що цей захід був міжнародного рівня. Я хочу сказати, що слава Богу, що в народі ще є бажання вийти на сцену і зі сцени, що сказати таке чи добре, чи погане, чи те, що наболіло. Тому що в наш час це дуже важливо, дуже важливо. Театр усі часи був як арена для політики. Але зараз мені дуже подобається, що є бажаючі, які продовжують це театральне діло. І дуже сподобалося, що дуже багато глядачів у нас є. Так. Дуже у нас є сюжети, ми можемо переглянути, як все відбувалося, і безпосередньо стати свідками закриття цього фестивалю. Давайте дивитися. Свою майстерність показати і на інших подивитися, може чого й навчитись. Так учасники фестивалю коротко характеризують свою участь у «Південних масках». А традиційний парад на честь закриття фестивалю – шанс показати городянам увесь розмах свята. Для мене цей фестиваль – це дуже класне событие. Чесно, я об'єднала всіх дітей, всіх театралів. Це великий опит, колосальний. І, ну, для мене це дуже круто. Під завісу фестивалю театральні колективи вийшли за рамки театральної сцени і підготували виставу «Під відкритим небом». Тут всі візитні карточки колективів. Тут концерт, площаді, вокальні, хореографічні, театралізовані номера, де представлена палітра практично всіх учасників цього фестивалю. Цього року участь у фестивалі «Південні маски» брали 680 акторів з України і ближнього зарубіжжя. Свої постановки миколаївським глядачам представили на суд театри із Бердянська, Лисичанська, Києва, Миколаєва, Білгород-Дністровського, Черкас та інших міст. Це і досвідчені трупи з великим багажом за плечима, і юнацькі та дитячі колективи. Наскільки приємно те, що із 13 городів приїхали творческие коллективы театральные и сегодня сделали шествие по Советской с тем, чтобы еще раз показать, что наш город и наша Николаевщина театральная. В очередной раз город Николаев доказал, что мы действительно театральная столица Украины, потому что Николаевщина и Кировоградщина – это родина театральных династий Табелевичей, Саксаганских. И я думаю, что Николаев сегодня гордо несет звание театральной столицы Украины. Як і будь-який фестиваль, «Південні маски» судило журі, яке складалося виключно із досвідчених театралів. «Південні маски» – це не просто позитивно, це не просто професійно. «Південні маски» – це надзвичайно якісний фестиваль, який дозволяє аматорським колективам
розвиватися, показувати свою творчість і, найважливіше, знаходити нових друзів і знаходити нові ідеї. Всі учасники фестивалю висловлюють сподівання, що попри інформацію про закриття, він житиме й далі, адже це важливо не тільки для його учасників, а й для поціновувачів цього виду мистецтва. Поціновувачам театрального виду мистецтва не треба розслаблятися, тому що ось-ось і розпахне двері черговий фестиваль, але вже не міжнародного, всеукраїнського рівня. Так, так. Який акцент все ж таки ви ставите? Розумієте, у нас всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва, і акцент хочу зробити, що у нас дві третини колективів – це дорослі колективи. Так. Якщо Південні Маски – це дитячі і молодіжні, да, а у нас дорослі колективи, які вже людям там до 70 років є. Досвідчення аматори. Да, на базі чого це все відбуватися? Це відбуватися буде в місті Очаків, так, на базі санаторію Очаків. Ой, класно, море. Ну, так, звісно, саме південне. Да. Да. І навіть не знаю, коли люди приїздять на море показувати свою виставу, але вони всі дні, всі вистави передивляються, переглядають, тому що це і творча майстерня. Вони, коли переглядають інші вистави і щось для себе беруть. Навіть у поганій виставі є щось хороше. Безумовно. Я з вами тому згодна. Всі у нас, ну, ми в цьому році зробили так, а в цьому році наші такі маленькі доповнення. Ми в цьому році ввели ще номінацію «Гумор», тому що у нас раз на два роки проходив в Казанці фестиваль гумористів імені Павла Лазового. Ну, з деяких обставин ми забрали відтиля і вставили фестиваль. Як елемент. Да. Не вистачає сьогодні нам без гумористів, ви знаєте, стільки бажаючих. І ми так зробили, розподілили час, щоб люди якийсь деякий час хоча б 2-3 години мали. Скільки взагалі буде тривати фестиваль? А з 23 по 30. З 23 відкриття і вже починається у 9 конкурсна програма. Ну що ж, заінтригували, Тетяна Миколаївна, але вокалісти також готують свою партію, Галина Петрівна. Я думаю, що дуже цікаво буде також. Є певні наробки вже, є цілий фестиваль, цілий напрямок. Звичайно, на відміну від театрального мистецтва, театрального фестивалю, то це в нас буде третій всеукраїнський фестиваль, який проводиться раз на два роки. Але в цьому році ми вирішили провести його на базі санаторію Очаків, а не в Миролюбівці, тому що він був заснований і ініціаторами були. Мова йде про фестиваль «Мій рідний край». Про фестиваль, всеукраїнський фестиваль авторської творчості. Може, давай доповнимо, що там два зали. Там є зимовий зал і літній зал. В літньому залі в містимість глядачів десь 500-600 глядачів, а в зимовому залі 200-250. Тобто, це ціла когорта така. Да, да. Тому виходить, що виходить, одночасово буде йти. І театральний продовж цього справу буде, і розпочне «Мій рідний край». Саме тому ми запросили двох сьогодні. Так, Галина Петрівна, що заявляє «Мій рідний край» сьогодні? Скільки народу? На сьогоднішній день в нас 45 виконавських одиниць. Це всюди входять номінації як солісти, і вокальні ансамблі, і інструментальні ансамблі, а також композитори і поети-пісняри. Це із 12 областей нашої України і 16 районів нашої області. Я думаю, що на сьогоднішній день це вже велика кількість виконавських одиниць, щоб переглянути у два дня. У нас буде проводити фестиваль, так як театральний починається 23-го, а ми навпаки 28 червня буде заїзд і відкриття цього фестивалю о 20-й годині, а 29-го і 30-го до обіду у нас буде проходити перегляд конкурсної програми. Потім у 15-й годині у нас відбудеться гала-концерт спільний із театральним. Тобто ми поєднали такі і спів, і гумористів. І гумористів, і театральні. Можна сказати, що Очаків взорветься від емоцій. Я можу собі це уявити. 19 театральних колективів заїжджає в цьому році. Всього неділя 19 колективів і 25 гумористів. Безумовно. Так, добре. Де розміщуються представники цієї творчої братії? Тому що уявіть, скільки народу і треба все це. У нас був виїзд, вже ми співдружність така в нас із адміністрацією санаторії Очаків. І вони нас залюбки приймають, тому що це, по-перше, для них це відпочиваюче. Це для них, як то кажуть, матеріальна база. Так. От. А для нас це відпочинок. І тому, як сказала Тетяна, два зали дають можливість поєднувати, і в зимовому будуть проходити солісти-вокалісти, вокальний жанр, а в літньому там більша сцена і більше театральний. Там дуже все гарно. Тому я думаю, що чому ми так може ще поєднали із матеріальних розмірковань. Тому що якщо йде театральний колектив, то одного соліста чи там дует
то вони візьмуть з собою. І тому я, Галюшка, хочу доповнити, що театральний – це ж синтетичний від мистецтва. Там вже повинні люди вміти і танцювати, і співати, і розмовляти. Тому, звісно, вони вміють співати. І деякі райони, які приїжджають, особливо з Западної України, вони співці вже, як то каже, з пельонок вже врожденні. Да. Безумовно, але, шановні методисти, хто, як не ви, знаєте, наскільки складно сьогодні підняти, тому що матеріальна база складна в нас і час доволі складний. Те, що ви робите, те, що ви об'єднуєте сьогодні Україну, це блага справа, і мені здається, що саме завдяки таким заходам, таким напрямкам і рухам сьогодні Україна має об'єднатися саме у культурному прошарку, між тим, хто вам допомагає у цьому. Галина Петрівна, знаю, що вокалістів завжди підтримує обласна державна адміністрація і театральні колективи, безумовно, а на всеукраїнському рівні хто ж виступає? Ну, як кажуть, засновниками в нас є Міністерство культури України, Управління культури національності, релігії та релігії нашої Миколаївської держадміністрації і безпосередньо обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також зараз якби допомогу велику надає нам санаторій Очаків. І, звичайно, Очаківська райдержадміністрація, Очаківський відділ культури. Тобто там творчі колективи нам допомагають, і свої колективи, і екскурсії. Тобто вільний час, щоб заповнили, нам допомагають якраз оці джерела. Так. Ну, я думаю, що в такій спільній співдружності ми доб'ємося гарного результату, тому що люди, коли ми самі, коли їдемо на інші фестивалі, ми чекаємо чогось надзвичайного, цікавого для себе. З точки репертуару, з точки спілкування, якогось бачення свого фестивалю свого, як вони проводять, що там цікаво. Та ми тому теж стараємося зробити, щоб вони побачили багато більше. Але нас єдине, це великий плюс, це наше море. Так, безумовно, кажу, нам просто Господом Богом даровано жити просто на благодатній такій красивій землі півдня України. І слава Богу, що в нас мирно, і люди приїздять сюди. Сутки, люди добираються сутки, щоб попасти на фестиваль. Так. А ми тут живемо. Да, а ми живемо, да. Так, да. Знаю, що будуть певні родзинки. Може, когось запрошуєте, хто на сцені буде вітати і, в принципі, простежувати за ходом і конкурсних змагань, адже це фестивальна програма. Хто в складу журі входять у вокалістів? Ну, як завжди у нас, ми не змінюємо традиції, у нас метр нашого мистецтва хорового – це Анатолій Ілліч Затурян. Заслужений працівник культури України. Буде начальник управління культури головою журі – це Дмитров Михайло Федорович. Голова Шинко Людмила Олексіївна – це хормейстер Українського театру, заслужений працівник культури України. Беремо з інших областей – це Розум Валентина Ілінівна із Херсонської області і Красуляк Зоя Іванівна із Вінницької області. Тобто, щоб журі було таке, як кажуть, різнопланове. Не предвзяти до своїх, що ми всіх любимо. Як сказала Тетяна, що в нас чесне журі. Отримали, заспівали, показали свою виконавську майстерність. Будь ласка, перше місце, там друге гран-при. Ні, так ні. Ну, я хочу сказати, що наші миколаївські колективи завжди на високому рівні. Може тому, що коли вони виїжджають за межі нашої області, за ними стоїть область, яка має свою історію, яка має свої мистецькі здобутки, які має свої традиції певні. Тому вони на високому рівні наші колективи. Ми нам не соромно їх і кудись посилати, і приймати на рівні у себе. Я хочу додати ще, що у нас в цьому році ми вперше зробили, вважаючи на те, що він ювілейний, ми запросили колектив, які мали гран-при. І до нас попередніх років, так? І керівники, які отримали гран-при, вони будуть як почесні члени журі теж працювати. Для них це було настільки почесно, вони кажуть, і що, я буду оцінити інші колективи? Так, кажу, ви ж мали гран-при. Тому, вважаючи на те, що стимуляція така, що це 20-й ювілейний, ви маєте ще змогу теж, як почесний член журі, але безкоштовний, звісно, оцінювати інші колективи. І це для них настільки було поважно і настільки буде вагомо, що вони їдуть. Ви знаєте, Тетяна Миколаївна, Галина Петрівна, знаю, що ви дуже часто входите до складу журі, і ви самі оцінюєте. І я завжди ось цікавлюся тим, на що ви ставите, тому що
ми маємо увагу, і ми звертаємо увагу на те, що це все ж таки аматори. Люди, які у вільний час займаються щось для душі, знаходять, відкривають і себе, і ось ці види мистецтва. Як ви оцінюєте? Тому що тут театральний, професійний підхід, він один, а аматорський зовсім і інший. А спрацьовує все ж таки професійне журі. А коли переглядаємо вистави, для мене, перш за все, важливо це очі. Як я кажу, душевна чистота. Так. Буває так, що технічно все правильно, а душі немає. От тоді погано. А коли, може, десь щось там, якісь там технічні недоробки є, але душа є присутня на сцені, коли очі кажуть, оце все. Саме важливо, щоб очі казали, що вони розуміють, про що вони виставу показують нам. Галина Петрівна. Ну, а в нас, так як фестиваль має таку гарну назву «Мій рідний край», тому в першу чергу ми звертаємо на тематику репертуару. Який репертуар підібраний, чи відносно теми, що вони співають і про що співають. І, звичайно, виконавська майстерня – це перш вокалістам. І хочу сказати, що ще таке велике значення має донесення, розкриття образу, розкриття сюжету даної пісні, щоб пісня була живою на сцені. Так. Тобто, щоб були, як я кажу, очі не пусті, а душа була заповнена. Да. Тому важливу роль у цьому відіграє сценічна і культура, і цей сценічний образ, розкриття сюжету і образу. Як відбувається сам процес? Заявки як зарано приймаються? І чи всі можуть стати учасниками цих фестивалів? Чи ви вже відбираєте? Відбираються. Справа в тому, що Всеукраїнський фестиваль для наших обласних колективів, які бажають приймати участь, є відбірковий конкурс імені Єфросині Зарницької, який проходить завжди у травні місяці. Ті, хто подав заявки на конкурс імені Єфросині Зарницької, хто отримав перше місце, тільки тих ми рекомендуємо до участі в Всеукраїнському фестивалі. А для інших регіонів України вони присилають свої дипломи, що вони зайняли перше чи друге місця, вони надсилають відеоролики, і оргкомітет розглядає можливість приймання участі до даного. Тобто певний рівень все ж таки зберігається. Так, звісно. Галина Петрівна, у вас також? У нас по електронній пошті є з інших областей, присилають фонограми, плюс тобто ми дивимося, і творчі надбання також. А свої ми вже, в принципі, я знаю всі свої колективи, на що вони здатні, тому я рекомендую ту чи іншу пісню, краще як буде виглядати, і отакий йде перегляд. Ну, а цьому слугують інші колективи, от материнська пісня, там вже інші конкурси обласного значення, які дають як щабель такий невеличкий для всеукраїнського фестивалю. І тому 16 районів, в принципі, по одному колективу відібрано від наших районів. Не по два, не по три, а іменно по одному. Це вже кажуть про виконавську майстерність, про результат наших обласних конкурсів, які дають поштовх для участі у всеукраїнських культурно-мистецьких заходах нашої. Ні, у нас, на жаль, ми не маємо змоги стільки колективів запросити. У нас ми відібрали всього 4 колективи від районів і 3 від міста. Все. Бо більше не маємо змоги. Але це потужні колективи. Так, це ті колективи, які зайняли перші місця. Перші місця. Так. Ви знаєте, я зараз хочу, знаєте, підсумувати нашу бесіду. І ви, як люди, які безпосередньо створюєте ці рухи, які стимулюєте, ви працюєте напряму з аматорами, ви приїжджаєте в райони, ви спілкуєтеся. Як ви вважаєте, що все ж таки сьогодні рухає аматорами, що у такий складний час все ж таки люди готові заявити і доволі на високому рівні про те, що пісня живе, що театральне мистецтво живе, і настільки готові, що вони самі проплачують автотранспорт, за свої кошти, так? За свої кошти їде, приїздять, так. А сьогодні ми говоримо вже про масштаб всієї України. Так. Як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що це перш за все те, що людина відчуває бажання щось сказати нашому обществу, нашій спільноті, що душі щось є. От тому вони і такий двіжить, як то каже, людину. Тому що тільки коли в душі щось має сказати, якийсь вагомий внесок є щось, якось зміниться суспільство, тоді люди виходять на сцену і щось розказують. Ну, я вважаю, що пісня – це взагалі душа народу. Так. І вони хочуть співати про свій рідний край, вони хочуть співати про те, що нас об'єднує на сьогоднішній день. І тому оце аматорський рух, який самий розвинутий в нас на Україні, він повинен мати свою
естафету передавати молодшому поколінню, і щоб вона не згасала ця наша національна творчість, наша народна творчість, наша національна культура. Так. Я вважаю, що люди старшого віку вони хочуть передати молоді, а молоді вже, звичайно, бути на сцені, що їх побачили, що вони знали, що вони така частинка цієї нашої національної культури. Я думаю, що ще бо тематика кохання сатані весілля якось прикликається із Мілійний край, тому що кохання сатані весілля, ми хотіли, щоб кожен район, коли приїздить, показує свою регіон, свою регіональну, як то кажу, да, автентичну культуру. Тому що весілля у кожного регіону своє. Що там, в тому регіоні, більш за все цінять? Ой, цікаво, думаю, що так, буде. Да, дійсно, да, варто завітати у ці дні. Дуже, ми запрошуємо. До Очакова. Да. Починаємо. 23 червня так, о 20.00. Так. О 21 годині вже починається конкурсна програма. О 22 інша вистава. І кожен день о 14 дитячі, 20.00, 22.00 вистави кожен так, день. Галина Петрівна, я так думаю, що закінчується гала-концертом. Це буде? Це буде 30 червня о 15 годині у літньому залі. Да. А розпочинає програму 28 червня о 20 годині. Ну що ж, земляки, шановні, ті, хто полюбляє так, театральне та вокальне мистецтво, ось вам бажання є, вирушайте до Очакова. Думаю, запрошуємо. Що багато чого цікавого для себе відкриєте. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас, багато цікавої інформації запропонували. Слава Богу, що Південь у нас живе, живе. І живе саме живе, культурними так, традиціями. Так, так, так. Дякую, бажаю успіхів. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Всього вам найкращого. І залишайтеся надалі на хвилі телеканалу «Миколаїв».